зібрали всю інформацію, яка в нас, яка нам потрібна. Тимчасові доступами подоступалися вже до Теркомуналсервісу, Тернопількомуналсервісу, до управління житлово-комунального господарства, значить, до руху коштів по всіх банківських рахунках. Тобто у нас зібрана майже вся інформація. Останній штрих – це до тижня часу, і через два тижні ми призначаємо ревізію, яка буде проводитись десь днів 20, в зв'язку з тим, що це трошки великий об'єм ревізованого матеріалу. Тобто ми розраховуємо, що до півтора місяця ми зможемо сказати, хто в цьому винен, наскільки, хто які збитки спричинив і хто повинен за це відповідати. Я знаю, що міська рада зараз паралельно судиться з підрядником по цьому напрямку, то ми будемо мати можливість і надати допомогу для суду тими матеріалами, які ми зберемо, і які вже зібрали, і які будуть десь підітожені під час проведення фінансової інспекції ревізії.